інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Аварія на ЧАЕС, ядерна катастрофа 37 років потому. Розвиток бізнесу, допомога держави, гранти та пільгові кредити. Сад перемоги в ПДУ, 25 дерев в пам'ять про героїв Великої Вітчизняної. Пристрасті від Амоліги, інтригуючий матч вже сьогодні на першому. «37 років з дня наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. 26 квітня 1986 року стався вибух ядерного реактора на Чорнобильській атомній електростанції. Аварія призвела до тисяч жертв, а мільйони людей отримали значні дози опромінення. У день пам'яті загиблих у радіаційних аваріях та катастрофах до придністровців звернувся президент Вадим Красносельський. Глава республіки зазначив, що Чорнобиль, як і раніше, залишається символом трагедії та людського горя. Чорнобиль також став прикладом найбільшої самопожертви та мужності. На ліквідацію наслідків катастрофи було направлено фахівців з усього Радянського Союзу, у тому числі з Придністров'я. 1837 придністровців перебували в зоні проведення рятувальних дій. Не шкодуючи власного життя, ліквідатори виконували свій обов'язок. Ми схиляємось перед їхнім героїзмом, який дозволив локалізувати небезпеку поширення радіоактивного зараження, зазначив Вадим Красносельський. І побажав усім ліквідаторам аварії міцного здоров'я, благополуччя та миру. Субота, 26 квітня 1986 року. Година 24 хвилини. На четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух ядерного реактору. Трагедія світового масштабу. На ліквідацію аварії відправляли людей з усього Радянського Союзу. Понад 600 тисяч осіб, з них 1837 – придністровці. Я займався там ремонтом машин, які працювали на атомній станції. Але річ у тому, що машини були на зараженій місцевості, а ми торкалися руками. Було дуже небезпечно. Потім був випадок, ми якось заїхали в село, яйця хотіли купити. Заїжджаємо, там корівник був на 200 голів. Одна жінка на все село лишилася. Вона зайшла до корівника і молоко просто на землю стіджувала. А корови кричали сильно, їх треба було доїти. Це виходить, всі мешканці села поїхали, і лише одна жінка там залишилася, яка стежила за цими коровами. Ще один ліквідатор аварії з Придністров'я Віталій Колесніков буквально своїми руками розгрібав наслідки вибуху, у тому числі і на четвертому енергоблоці. Перепустка на право в'їзду в закриту зону досі збереглася. Де я бував? Я ось покажу вам перепустку. Тут написано «всюди». Тобто Прип'ять, Чорнобильська АЕС і всі зони, які входили до неї. До всього я мав допуск. У нас була рота, які називали покрівельники. Це ті хлопці, які безпосередньо з даху скидали осколки. Увечері, коли проходиш повз їхню казарму, там постійно було чути кашель. А кашель – це найперша причина зараженості. Вони там працювали, здавалося б, 2 хвилини. Але цих 2 хвилин вистачало, щоб вони були там не більше півмісяця. Вони набирали рентгенів та підлягали демобілізації. Збирали загони та полки, особливо на початку 1986 року, згадують ліквідатори. То була справжня війна, тільки звідки стріляють – не видно. Наслідки радіації виявилися через роки. Онкологія, проблеми із зором, із щитовидною залозою та з органами дихання. Половина ліквідаторів не дожила до сьогодні. Тут війна невидима. Людина набралася цього всього. У нашому полку, пам'ятаю, до штабу також надходили листи. Вишліть довідку, що мій чоловік був у вас. Приїхав, набрався радіації та пішов на той світ. Дуже багато гинули людей. Особливо були ті, хто був хворий, але не знав, що їм не можна їхати. І радіація ще посилила цю хворобу. Аварію на Чорнобильській АЕС визнали найбільшою за всю історію мирного атома. Тим, хто врятував світ від жахливих наслідків радіаційної стихії, нескінчене спасибі. Майже 2000 придністровців брали участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи. Володимир Охендовський із Дубосар. У 86-му працював у Норильську у науково-виробничому об'єднанні СИП «Цвіт автоматика». Був провідним інженером-конструктором, створювали апаратуру, яка керувала машинами без людини. Сфери від медицини до космосу. Про Чорнобильську аварію дізнався тільки 8 травня і одразу вирушив у пекло.
Був спецрейс, загрузили апаратуру свою. Був спецрейс, завантажили апаратуру свою, нам дали ще техніку, бульдозери з Челябінська. І ми на них розгрівали сміття безпосередньо біля стін реактора, 100 метрів до них. Працювали в білих комбінезонах, на них видно бруд, а бруд радіоактивний. Приходиш у їдальню, миєш руки, приходиш, дзвенить. Виявляється, плямка масла на взутті, десь наступив і пил накопичився. Береш ніж, вирізаєш із підошви, і тоді можна зайти в їдальню. Контроль був жорстокий. Рятували світ від смертельного атома близько 200 рибничан. Це медсестри, водії та інші фахівці. У зону відчуження потрапив і Микола Сандик. О 2-й годині ночі його відправили у відрядження. Куди – не сказали. Микола Трифонович потрапив у Прип'ять. Возив бетон для саркофага. Одяг міняли, але від радіації все одно не врятуватися. У черевик потрапив камінчик. Нога болить досі, як і серце від спогадів. Ніхто нічого не розумів. І зразу приїхали туди. Ніхто нічого не розумів. І відразу приїхали туди. І це по-молдавськи гербі називається. Два сірники, один короткий, один довгий. Хто піде на короткий, піде в рейс. А ми щойно приїхали. Машини стоять, треба їхати, треба возити цей бетон. І я потрапив у ніч. Якщо ти нічого не маєш, за сигналізатором у нас був такий, як ручка. Посилали в другий рейс. Ходили по місту собаки, коні, на балконі висів одяг. А людей немає, нікого немає. А Прип'ять – така гарна річ. Річка чистенька, Чорнобиль стоїть, а навколо чиста земля. 37 років тому в ліквідації наслідків техногенної катастрофи в Україні брали участь 118 бендерчан. Микола Демінтієнко був одним із них. Влітку 86-го він працював на бендерській автобазі. Серед сімох добровольців із підприємства вирушив у Чорнобиль. Нас розподілили по машинах перевезення бетону. Бетон там возився цілодобово, працювали позмінно. Усе, що можна було, там скрізь бетонували, усе заливали. Взагалі, я поїхав на 2 тижні, але коли наприкінці вахти керівництво подзвонило, я там був старшої групи і каже: «Миколу Івановичу, прохання, 5 охочих є поїхати, 2 немає». Ну і довелося ще одну вахту. Нині 118 бендерчан, які ліквідовували наслідки на АЕС, живими залишилося тільки 70. На згадку про загиблих чорнобильців-ліквідаторів до гранітної стели лягли живі квіти. Підприємцям-початківцям відшкодують 30% від кредиту, взятого на розвиток бізнесу. Пріоритет у підтримці віддають туризму та виробництву. Це ініціатива уряду. Верховна Рада вже закон ухвалила. Як працює державна підтримка на справі – у наступному сюжеті. Околиця Незавертайлівки, Слободзейський район, молочна ферма. Працюють 4 роки. Починали з 10 корів, а тепер їх у 10 більше. Ось ця корова в нас Танюша, там Ліза, а бичка назвали Вася. З кожної зі 100 корів у середньому по 20 літрів молока на день. Здають на столичний молочний комбінат. За кожен літр – дотація, рубель із бюджету. Це підтримка. У квартал у нас вийшло 12 тисяч рублів. На цю суму купили насіння люцерки. Це великий плюс. Стимул дає, щоб далі розвиватися, працювати. Це непогані гроші. Залежить, скільки молока здаєш. Якщо здаєш більше молока, то отримуєш, звичайно, більшу суму грошей. І це добре. Це дуже допомагає. Допомагають і пільгові кредити від фонду Держрезерву. Перший тут узяли 2019-го. Придбали сільгосптехніку. Днями отримали другий – на полив, щоб самим вирощувати корми. У нас землі небагато – 18 гектарів. Це для 100 голів дуже мало. Хочемо розвиватися, хочемо збільшувати поголів'я. Стадо зростає. Ось новорічні телята. Усіх треба годувати. У майбутньому це ще більше молока, каже фермер. Є плани відкрити і сироварний цех, а це нові робочі місця. Пільгові кредити, зокрема, на розвиток тваринництва. Пройшла чергова наглядова рада. Цього разу було дуже багато заявок. Переважають заявки на розвиток меліорації. Водночас надійшли заявки на розвиток тваринництва. Одна надійшла на придбання великої рогатої худоби, на купівлю 99 нетели. А також була заявка на меліорацію для вирощування власного корму. Для господарств, які займаються тваринництвом, дуже важливо мати свою кормову базу. Це зменшує їхні витрати на придбання корму, і водночас вони можуть цікавити.
ці вивільні ресурси реінвестувати в розвиток свого господарства. Це, зрештою, впливає і на ціну м'яса чи молока, і водночас дає їм змогу більш інтенсивно розвиватися. Пільгові кредити – це субсидування відсоткової ставки, коли частину відсотків бере на себе бюджет. З 2018-го таку підтримку отримали 177 підприємців. Більша частина – на розвиток сільського господарства. Клени, дуби, цирциси – зараз невеликі саджанці, у майбутньому ціла алея в пам'ять про героїв Великої Вітчизняної. Це акція «Сад перемоги» в Тирасполі. Дерева висадили в ботанічному саду ПДУ. Олександр – волонтер, його прадід Ісаак Толоченко визволяв Тирасполь та Угорщину. У рідній Терновці його ім'ям назвали вулицю. У 82-му році він скончався. У 82-му році він помер. У моєму селі, де я живу, назвали на честь нього вулицю. На ній я і живу. Вирішив посадити дерево, бо в такий спосіб ми віддаємо данину пам'яті тим, кого вже немає з нами в живих. Це ветерани Великої Вітчизняної війни. Багато хто не дожив до перемоги. Акція «Сад перемоги» в Придністров'ї вже традиційна. Це ідея партії «Оновлення». Волонтери висаджували дерева і минулого року. Ось результат. Вишня і метасеквоя прижилися в ботанічному саду. 90% дерев прижились, і ми сюди приходимо. 90% дерев прижилися, і ми сюди приходимо восени. Сіно збираємо, прибираємо, прополюємо. Щоразу за можливістю приходимо, намагаємося їх поливати. На цей раз висадили 25 саджанців. Для кожного виду дерев – своє місце. Тут, наприклад, клени. Мука, масло, сахар, гречка, тушенка. У наборі 7 найменувань. Найнеобхідніше. Любов Гумерінгер – інвалід другої групи. Каже, прийшла не лише по пайок, а й отримати направлення до водолікарні, поправити здоров'я. Я вже в списку, після свят проходжу рентген, і мені ставлять на 1000 рублів процедури, які мені належать. Продовольчі набори видають двічі – до 9 травня і до Всесвітнього дня інвалідів. Це не подарунок, продукти закуповують на членські внески – 140 рублів на рік. Організації кажуть, це вигідно, бо сума за набір виходить більшою. Сума десь 150-160 рублів. Сума десь 150-160 рублів. У минулі роки було на 10 рублів дешевше. Зараз ціни піднялися. Ми перелік повісили, щоб люди бачили, наскільки він отримує пайок, щоб не було якихось питань. Ще в організації допомагають путівками на лікування і надають підопічним одяг і взуття. Якщо необхідно, надають юридичну допомогу. Випускники шкіл можуть стати студентами вже цього тижня. У ПДУ стартує попереднє тестування. Коли і о котрій годині складати іспити, у якій аудиторії – усі подробиці є на сайті ПДУ. Пройти тестування можна у філіях університету в Бендерах і Рибниці, а ще в Тирасполі. Місце – корпус Г ПДУ. Важлива інформація для абітурієнтів – прийти слід за 15 хвилин до початку іспиту. При собі мати 2 гелеві чорні ручки та паспорт. Далі дежурний преподаватель визиває пофамільно. Далі черговий викладач викликає по прізвищах і каже, в якій аудиторії будуть абітурієнти. Далі цю групу веде в аудиторію і вже там більш детально розповідає, як правильно заповнюються бланки тестування. Саме тестування пройде з 27 по 29 квітня. 3 дні, 3 предмети. По суті, це вступні іспити. Сертифікати з високим балом можна буде використовувати під час вступу до ПДУ влітку. Столична ковзанка «Сніжинка» працюватиме всі травневі свята – до 9 травня включно. Про це мер столиці розповів президенту. Раніше планували закрити ковзанку наприкінці квітня. Тепер роботу продовжили. Великий обсяг звернень і тираспольчан, і жителів інших міст – придністровців – продовжити роботу ковзанки до 9 травня. Все-таки у нас свята йдуть – 1-2 вихідні, 7-8-9 вихідні. Люди просять, тому найімовірніше, що ми його продовжимо до 9 травня включно. Графік роботи столичної ковзанки колишній. У будні квитки продають із 12:30, вийти на лід можна вже з 1 години дня. У вихідні та свята каса відкрита з опів на 10 ранку. Кататися можна з 10 ранку до 10 вечора.
Після свят ковзанка піде на профілактику. У планах відремонтувати купол, роздягальні, стійки для ковзанів. Пристрасті Амоліги продовжуються. Учора стартувало друге коло чемпіонату. Команди зіграли шостий тур. Інтрига ще тримається. Незапереченого лідера наразі немає. Драма шостого туру. Чинний чемпіон Амоліги Вікторія програв новачку турніру Молдова Трансгазу. Нулі на табло були майже весь матч, і під завісу рахунок відкрили газовики, а згодом подвоїли перевагу. Вікторія втрачає 3 очки. Команда суперника дуже хороша, гра хороша. Намагалися грати на контратаках, використати свої моменти. Хочу подякувати нашим хлопцям, виклалися на всі 100. Наші 3 очки вважаю заслужені. Наступний матч був не менш цікавим, але без драми. Насамперед кишинівські футболісти порадували вболівальників кількістю голів – 8 за 50 хвилин. Геотермал розгромив Тирасполь, рахунок 6-2. І про «Авангард» – матч проти «Вольти», як завжди, інтригуючий, бойовий та видовищний. Як закінчилася зустріч телевізійників з однією з найкращих команд Амоліги, дивіться сьогодні на Першому Придністровському. Трансляція о 21:40. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.